Это Рафаэлка, это собачка Зефирка, это Шоколадка, вот это Пудинг, это Кекс, а нет, это у нас кто? Маффин. Маффин. И вот Кекс. Мы их всех очень любим и очень рады, что нашли новую класную семью. Они все пристроены уже. Це виводок Вафельки. Її привезли військові з Херсонської області. І малим, і їх мамі вже знайшли нових власників. З початком війни приватний будинок та садибу довелось модифікувати, говорить ветеринарка Ганна Полянська. Тварин сюди приносять як волонтери, так і власники. Який нас охороняє, його власники, вони лікарі, зараз спасають житті, а він поки що в нас на перетримці. В самому будинку стоять клітки. Частина з них для котів, які долають післяопераційний період на стаціонарі. Частина для здорових на перетримці. Ця кошка знаходиться на перетримці. Її власниця уїхала до Європи. Це кішка, яка впала з 8-го поверху. В неї струс мозку, але їй вже краще. Вона спить у лоточку, це її любиме місце. А це котик з розривом брюшної стінки. Йому вже краще, він їсть, п'є водичку і почуває себе прекрасно. Коти тут усюди. Загалом і кішок, і собак понад 30. Із збільшенням пухнастих збільшився і штат клініки. Роман допомагає тут на волонтерських засадах. Виконую різні доручення, працюю як асистент. Тобто також маю доручення доглядати за тваринами. Ось це. Подобається? Звісно. Очень часто сейчас мы оперируем животных бесплатно. То есть в первую очередь это бездомные животные, которых неравнодушные люди, ну и мы сами, в принципе, находим на улицах города. То есть все эти операции происходят бесплатно. А большие скидки для военных. И если, ну, мы видим, что люди действительно нуждаются, их животные действительно нуждаются в помощи, там, пенсионеры, люди, которые в сложившейся ситуации остались без работы, точно так же у нас все это проходит под видом волонтерской деятельности, и деньги за такие, ну, операции, манипуляции, лечение мы не берем. В черзі сидять Вікторія та її матір Любов. Принесли на операцію кота Рому, якого підібрали на вулиці. Вдома у Вікторії 8 пухнастих, у Любові 4. Мені з котика назвали його Рома, бо він дуже романтичний, всіх кошечок топче. От зараз от хотімо його стерилізувати, щоб він далі не розмножався. І справа в тому, що пытались його пристроїти, але він бабушці все помітив, забрали к своїм котам, а з нашими він дерется, ну не знаю. Якщо не подружиться, то не знаю. Без... Да, якщо коки ми відріжемо, то значить буде наш, якщо не буде дратися. Рома вже лежить на операційному столі. Процедура триває близько 15 хвилин, говорить Ганна Полянська. Ми рекомендуємо всіх котів старше 6-8 місяців, якщо вони не йдуть в розведення, обов'язково каструвати. Кормами, медичними препаратами та іншим необхідним допомагають волонтери, говорить Ганна Полянська. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.